Через брак ракет росіяни змінюють тактику. Найближчим часом вони вдаватимуться до атак дронами. По-перше, намагаючись уразити нашу інфраструктуру, по-друге, намагаючись виявити нашу ППО. Тож скільки ще ворог має безпілотників? Чи надалі свої шахеди Росія постачатиме Іран? І в чому слабкі сторони цієї зброї? Ігор Левинок про все далі. Новорічні атаки іранськими дронами. Росіяни хочуть виснажити українську систему ППО. Виснаження системи ППО йде і техніки, і людей, і самих ракет. Удари шахедами триватимуть. Скільки іще дронів балалайок в арсеналі московитів? Вони весь час, поки іще будуть спроможні боротися, вести агресивні дії, у них буде вся зброя більше чи менше. Чим Україна відповідатиме на загрозу із неба? Звичайно, їх треба нищити. Причому з використанням не ракетних компонентів. Вперше в українському небі ці дрони-камікадзе з'явилися цьогоріч у вересні. Іранські ударні безпілотники типу «Шахед». Максимальна дальність польоту до 2000 кілометрів. Оснащений мотором і в польоті видає характерний звук. Саме через нього в народі ці дрони іронічно називають летючими балалайками або ж мопедами. Та наслідки ударів шахедів досить відчутні. Росіяни багато раз атакували ними українські міста, об'єкти енергетичної і транспортної інфраструктури. Один безпілотник кладе нести до 50 кілограмів вибухівки. На сьогоднішній день армія країни-терориста випустила по Україні щонайменше 540 таких дронів. Атакує з Азовського моря, з напрямку звідти східного узбережжя, звідти їх запускають, вони входять через окуповану територію там Запорізька, Миколаївська області, входять в русло Дніпра і таким чином рухаються по різних маршрутах. Утім, українська система ППО цей виклик не просто прийняла, а ще й гідно дала відсіч. На рахунку наших льотчиків та зенітників – 500 збитих шахедів. А це немало. Загальний результат ураження – понад 90%. Ви подивіться по відео в інтернеті, скільки позбивали, наприклад, джавелінами, що не характерно, тобто це протитанкова зброя, а збивали повітряні цілі. Коли не тільки стінгерами чи стайстріками британськими, переносними зенітно-ракетними комплексами, сучасними, а збивали стрілами наші повітряні цілі, в тому числі і крилаті ракети. А повний страйк, можна вважати, відбувся у новорічну ніч, коли наші захисники неба вразили 100% ворожих дронів. Тож зіпсувати свято кремлівському дідові не вдалося. Ось так українці реагували на новорічну атаку. Це наймасованіша атака дронів була, яка почалася з 31-го на 1-е, коли 45 було збито всі 100%. Так само на другий день, вірніше на другу ніч, тому що саме вночі атакують дронами, приблизно з 22:30 по 4-ту ночі, 39 було збито. Утім, ворог не відмовився від планів і надалі кошмарити Україну іранськими дронами. Про це каже і українська розвідка, і президент. Ми маємо інформацію, що Росія планує тривалу атаку, а також шахедами. Її ставка може бути на виснаження наших людей, нашої ППО, нашої енергетики. Тож, скільки іще літаючих мопедів є в окупантів? Чи під силу їм справді виснажити нашу систему ППО? За оцінкою української розвідки, їх було поставлено щонайменше 300 одиниць, але з урахуванням того, що росіяни надто активно використовують цю зброю, я сподіваюся, що у них тих дронів залишилось не так багато. Це позиція слабкого підраховувати, коли у противника все закінчиться, а такого ніколи не буде і не станеться. Вони весь час, поки іще будуть спроможні боротися, вести агресивні дії, у них буде вся зброя більше чи менше. А треба нарощувати свої можливості з протиповітряної оборони і формувати протиракетну оборону, яку за 30 років у нас взагалі не було. Як ефективно захистити власне небо? Використовувати дорогі ракети проти іранських мопедів? Вочевидь, на це і розраховують у Кремлі, але і серед українців однозначної думки немає. Рахують, скільки коштує дрон, наприклад, «Шахед»,
там $20,000. І потім скільки коштує ракета «Айрісті» німецького чи «Несамса». Але оцінювати треба «Шахет» і ту шкоду, яку він може і наносить, якщо влучить в ціль. Ракети, вартість якої складає близько 1,5 мільйона доларів, не надто раціональна. А от використання, зокрема, великокаліберних кулеметів, відповідно, які діє за відповідні підтримки остаткування і обладнання на кшталт прожекторів і іншого остаткування, що дозволяє за несприятливих погодних умов чи вночі виявляти ці самі дрони-камікази, мені здається, що така тактика є надзвичайно ефективною. За інформацією української розвідки, влітку Росія придбала в Ірану 1700 дронів камікадзе «Шахед». Вони постачаються партіями. Майже половину із загальної кількості армія окупантів отримала. Ймовірно, будуть і інші поставки. Отже, роботи в українських захисників неба не поменшає. Нам потрібно шукати інші шляхи щодо збиття цих ракет і БПЛА в тому числі. Наразі мобільні вогневі групи працюють все дедалі ефективніше. Це стрілецька зброя, це зенітні гармати, це самохідні зенітні установки. Війна артилерії та війна дронів – це сьогодні в таких реаліях живемо. Ну, але без військової пілотованої авіації, от те, що у мене за спиною, ми теж обійтись не можемо, тому що без цього не може обійтись жодна країна світу, тому що літаки – сучасні і багатоцільові, це є теж частина протиповітряної оборони. Ігор Левинок, телеканал «Інтер», «Марафон», єдині новини.